Чергове провалля асфальту у Дніпрі. Яма завглибшки майже 3 метри утворилась на розі вулиць Космонавтів та 20-річчя Перемоги. Асфальт провалився через прорив каналізаційної труби, витікаюча вода підмила ґрунт. Аварійну ділянку дороги комунальники огородили сигнальною стрічкою, а рух вулицею Космонавтів перекрили. На місці працюють рятувальники та аварійна бригада комунального підприємства «Дніпроводоканал».